У кримінальних справах, як у Шовках. Головний еколог області Сергій Натрус звітував про свою роботу. Ініціаторами цих слухань стали представники декількох громадських організацій. Хотіли почути відповідь на одне питання – чому так багато кримінальних проваджень відкрито по об'єктам, які підпорядковані Департаменту екології? КП «Донецький регіональний центр поводження з відходами» фігурує у таких кримінальних провадженнях. Придбання мобільної установки для переробки люмінесцентних та енергозберігаючих ламп. Справа номер там, я не буду читати. Розтрата та привласнення бюджетних коштів шляхом зловживання службовим становищем з боку посадових осіб КП ДРЦПВ. Також правоохоронці розслідують кримінальні провадження щодо таких екологічних проєктів, які фінансуються за кошти обласного бюджету. Реконструкція парку Бернацького в Краматорську, будівництво очисних споруд у Костянтинівці, реконструкція очисних споруд в Бахмуті, реконструкція парків у Слов'янській Вугледарі. Загалом у кримінальних провадженнях фігурують такі звинувачення, як неефективне використання бюджетних коштів, придбання обладнання по корупційним схемам, невідповідальність реально проведених робіт і витрачених сум. Серед кричущих фактів громадськість приводить приклад купленої за 30 мільйонів пересувної машини з утилізації ртутних ламп. До того ж, не нової, а вже бувалої у використанні. Знаючи про ліцензійні умови, які на сьогодні діють в Україні, і неможливості отримання ліцензії на передвижне устаткування, ви купуєте саме передвижне устаткування. І тим самим ви розумієте, що ліцензію на поводження з відходами ви ніколи не отримаєте. Також є питання у громадськості і до роботи постів моніторингу довкілля, придбання коштовного обладнання для цього, яка вже рік не працює. Втім, головний еколог усі звинувачення відкидає і каже, про кримінальні провадження то запитання не до нього, а до правоохоронних органів. Значить, кримінальне провадження для того, щоб якісь із служб, чи поліція, чи СБУ, чи прокуратура з цим могли зайти на підприємство. Вони повинні зробити кримінальне провадження і потім перевіряють факти, які були надані до правоохоронних органів. Якщо ці факти не підтверджуються, кримінальні провадження будуть зняті. Якщо підтверджуються, це буде суд і буде визнання, чи хтось прав, чи хтось винний. Тож, за словами Сергія Натруса, поки обвинувачення у злочині нікому не висунуті, департамент екології працюватиме у звичайному режимі. Що ж до придбання обладнання та техніки, головний еколог зазначає, що усе запрацює згодом. Щоправда, для цього ще треба виділяти гроші. Ми розширили технічне завдання для приобретення обладнання, яке буде приобретено і з двох машин, двох обладнання буде зроблено один комплекс, який буде працювати і буде удаляти і лампи, і ртутні, і термометри, і ртуть. А про те, що вже зроблено департаментом екології, Сергій Натрус підготував звіт на цілу годину. Серед досягнень – будівництво полігонів у Краматорську, Волновасі, Курахово, ліквідоване сміттєзвалище у селі Богородичне, розроблена документація на рекультивацію сміттєзвалища у Слов'янську, завершується проєктування сміттєпереробних та сортувальних станцій у декількох містах. А також пройшла реконструкція очисних споруд у Бахмуті, Костянтинівці, Добропіллі та тривають ремонти у Вугледарі. Окрім того, було придбано більше 40 одиниць техніки, встановлені пости контролю водних об'єктів та моніторингу довкілля та багато чого іншого. В цілому на 2018 рік на екологічні заходи передбачено 2 мільярди 700 мільйонів гривень з різних джерел, з яких 800 мільйонів вже витрачено.